Варите шов, все ідеально, а потім закінчується електрод. Берете новий, продовжуєте, а потім, оббивши шлак, капець. Кратер, несплавлення або ще гірше тріщини. Знайомо? На цьому сипляться навіть профі. І струм наче в нормі, і руки не трусяться, але місце стику оцих швів – це найслабкіша точка. І справа не в тому, що ви типу криво варите. В цьому відео ми розберемо, що насправді відбувається з ванною металу в момент заміни електроду. Ви отримаєте чіткий алгоритм, як грамотно відірвати дугу, зайти назад у шов при заміні електроду і наглухо перекрити отой кратер в кінці шва. Але найстрашніше, якщо пропустите хоч один крок, дефект тупо переїде в інше місце. Тож вліпіть лайк авансом і погнали розбиратися, що зробити за 2 секунди до закінчення шва і куди конкретно тицяти електрод. Отже, візьмемо 2 пластинки, товщина 4 мм, струм приблизно 90 А, електроди Pioneer рутилові, це аналог MR3 ANO4, і саме ними я вчу зварювати своїх студентів спочатку на виробничому навчанні, бо легко запалюються і шлак плавиться швидше при повторному підпалі. Будемо зварювати в стик, коливальні рухи ялинка, або човник. Смайлик веселий, пам'ятаєте? Розповідав у минулих відео. Зварюємо. Ну і ось закінчився електрод. Що роблять далі, наприклад, більшість моїх студентів? Стоять півчаса, між собою діляться враженнями, в носі колупаються, шукають, де поклали там електроди, а потім вставили новий електрод і погнали, по копаному, як то кажуть. Оббивають шлак і бачать результат. Не сплавлення або взагалі не проварчий кратер. Чому так? Тому що метал шва, шлак і пластини охололи. Тому я завжди наголошую, якщо ти не встигаєш за 10 секунд замінити електрод і продовжити зварювання, оббивай шлак в кінці шва в місці, де закінчився електрод. Це у тому випадку, якщо ви впевнені, що там все норм і звалить. Чому не весь шов? Тому що метал гарячий і буде видно сколи і вмятини від ударів молотка. Чи зубила, от, наприклад. Да? Вже після зварювання дати охолонути пластинам, шву і оббити весь шлак. Ну ось, наприклад, це місце ми просто легенько оббиваємо. І нам потрібен ось оцей кратер і останній валик. Ось у нас кратер, а ось у нас останній валик. Тобто ми будемо запалювати отут дугу, повертатися на оце місце, на оцей горбочок, останній валик і розплавляти його. Це буде десь 2 секунди. І продовжувати шов. Таким самим чином, як тут. Коливальні рухи ось по кратеру. Оббиваємо.
І так, продовжили ми шов. Видно трішки горбочок, але кратер ми заварили. Але якщо ви встигаєте за 10 секунд замінити електрод, ну це приблизно, коли ще там метал і шлак високої температури, то можна одразу приступити до зварювання. Але тут також потрібно вертатись назад. І, до речі, у кого на апараті є функція Hot Start, то можна там на 1,5 секунди, на процентів 10-15 виставити цей Hot Start. Це допоможе розплавити оцей метал, що ми наплавили повторно. І я рідко користуюсь, але спробуйте, може вам зайде. Тому що в кінці шва, наприклад, цей Hot Start може заважати, коли ви будете з відривом закінчувати. Ось у нас шлак, а ось у цьому місці приблизно валик закінчується. Тобто потрібно розуміти, де у нас межі оцього кратеру. І, як кажуть, пристрілятися. Зараз зваримо спочатку і одразу заміню електрод і продовжу. Замінюємо електрод. Так, можливо, буде трішки горбочок, але наша задача не допустити, щоб там був кратер. Звісно, коли є шлак, то попасти валик у валик трішки тяжче. Ну, потрібно вгадувати буває. Але головне закрити той кратер, продовжити шов. Я думаю, що із цим зрозуміло. Ну, перейдемо до закінчення шва, де також виникає проблема із заваркою кратера. Наприклад, при зварці методом TIG у апараті є функція заварка кратера або спад струму. Ну, це коли кнопку ти відпускаєш і струм деякий час там спадає до мінімуму. Нам же ж потрібно зімітувати цей процес або просто не перегріти оцей кінець шва. Як це зробити? Покажу два способи. Перший спосіб – це повернення назад. Ось на оцей горбочок, на останній валик. Тобто ми доходимо до торця, повертаємось назад на вершинку і рідкий метал стікає і заповнює сам кратер. І потім відриваємо. Ну, це десь буде 2-3 секунди. Ну і другий спосіб – це заварка із відривом. Це коли ми вже ось-ось закінчуємо шов і даємо охолонути рідкій ванні, але не повністю. І поступово додаємо по крапельці металу із електроду. Таким чином уникаємо пропалу в кінці і заварюємо цей кратер. Приблизно виходить це отак. І от тепер, коли ти знаєш, що відбувається з ванною металу, температурою кромки, кратером, стики більше не будуть для тебе лотереєю.
Немає магії, є фізика процесу і 2-3 правильні дії в потрібний момент. Вчасно замінив електрод, повернувся назад, не встиг, оббив шлак локально. Закінчуєш шов, не тікай з кратера, а красиво його закрий. Посилання на електроди Піонер ви знайдете в описі під відео і запам'ятайте. Сильний шов – це не там, де ти красиво розпочав. Сильний шов – це там, де ти правильно вийшов і грамотно зайшов назад. Якщо було корисно, постав лайк, напиши в коментарях, який саме у тебе найчастіше не виходить момент, старт, стик чи фініш. І обов'язково підпишись на канал, бо варити треба не аби трималось, а так, щоб потім не переробляти.